На Мукачівщині поблизу селища Воловець п'яту добу тривають пошуки 53-річного киянина, який пішов по гриби та не повернувся. Іще 8 жовтня чоловік вирушив у лісовий масив в районі гори Темнатик, і відтоді його ніхто не бачив. Телефонний зв'язок із заблукалим відсутній. Рятувальники Воловецької Ужгородської пошуково-рятувальної групи спільно з представниками територіальної оборони, правоохоронцями, родичами туриста продовжують прочісувати територію довкола підніжжя гори Темнатик. Вчора було обстежено схили, урочища. Сьогодні, зокрема, обстежили жолоб і килицю, потічок, а також лісовий масив, який знаходиться у підніжжя гори Темнатик. На жаль, ані слідів чоловіка, ані його самого встановити не вдалося. Сьогодні роботи продовжуються і зону пошуків поступово розширюють.